Доброго ранку, 8 в Україні. Про найважливіші новини ранку п'ятниці розкажемо просто зараз. Мене звати Олександра Роздорожна. Запобіжний захід для Надії Савченко обиратимуть сьогодні вранці у Шевченківському райсуді Києва. Про це повідомили адвокати нардепа. Підозру затримання депутатів вручив особисто генпрокурор Юрій Луценко. Ніч Савченко провела у слідчому ізоляторі. Вона нині тримається добре, а от адвокатам доведеться непросто, бо ж захисникам вручили 240 аркушів додатків до клопотання. Слідство клопочуть за підтримкою прокуратури про обрання запобіжного заходу у вигляді тримання під вартою. Ми щойно отримали подання з додатками, будемо зараз вночі вивчати і намагатися щось, скажімо, реагувати. Ну, дуже пізно ми отримали. Одного вислали з держави, другого оголосили підозру, а третього посадили. Хоча не очікували самі для себе, що так. Але довелося довести вже до кінця, бо сказав, а треба клепати якийсь мультик, нарізати так, як вигідно, чомусь там в деяких моментах Надія дивиться в приховану камеру. Нагадаю, у четвер Верховна Рада дала згоду Генпрокуратурі на притягнення до кримінальної відповідальності, затримання та арешт народного депутата Надії Савченко. У парламенті генпрокурор продемонстрував відеодокази причетності Надії до підготовки терактів у столиці та її прямого зв'язку із лідером ДНР. А після голосування Савченко залишила свою картку працівникам апарату Верховної Ради, вийшла з будівлі парламенту. Одразу після цього слідчий СБУ повідомив їй про підозру у підготовці теракту в Києві, вручив пам'ятку підозрюваному особи та запропонував пройти до управління СБУ для складання протоколу затримання. На арешт Надії Савченко відреагував і президент. На своїй сторінці у Фейсбуці Петро Порошенко подякував працівникам СБУ і Генпрокуратури за запобігання масовим терактам і викриття російської спецоперації. Засідання має розпочатись о 9 ранку. За подіями у Шевченківському районному суді Києва стежить наш журналіст Богдан Бур'яненко. Пропонуємо наживо побачити, як триває процес підготовки до засідання. Прошу стрім. Як ми бачимо, журналісти саме збираються на засідання, проходять необхідні заходи безпеки, перевіряють апаратуру та проходять через рамки металошукачі. Нагадаю, слідство проситиме за підтримкою прокуратури про обрання Надії Савченко запобіжного заходу у вигляді тримання під вартою. Депутату інкримінують вчинення дій з метою насильницького повалення конституційного ладу та захоплення державної влади, посягання на життя державного чи громадського діяча, готування до терористичного акту, сприяння терористичній організації та незаконне поводження зі зброєю, боєприпасами та вибуховими речовинами. Очікується, що засідання має розпочатись о 9 ранку. Наша знімальна група продовжує стежити за розвитком подій. Більше подробиць із засідання не пропустіть у випуску о 9. На підтримку Надії Савченко 40-річний киянин планував чинити теракт. Він сам зателефонував до поліції та розповів про свої лихі наміри. Правоохоронці оперативно встановили, звідки здійснювався дзвінок, тож чоловіка швидко затримали на вулиці Вербицького у Дарницькому районі Києва. Як виявилося, чоловік не вперше потрапляє у поле зору поліцейських за вчинення різних адмінправопорушень. Про всяк випадок територію довкола парламенту обстежили та нічого підозрілого не знайшли. Правопорушнику загрожує до 6 років за ґрати. Палата представників Конгресу США схвалила надання Україні допомоги у розмірі понад 620 мільйонів гривень. Про це йдеться на сторінці посольства України у США у Фейсбуці. Згідно із консолідованим законом про асигнування, Україна має отримати 200 мільйонів доларів для військово-технічної допомоги, що на 50 мільйонів більше, ніж торік. Гроші спрямують, зокрема, на підготовку військових, надання військової техніки та спорядження, летальної зброї, оборонного характеру, іншого оснащення і послуг військового призначення. Документ ще має підписати президент США Дональд Трамп. Власне, яка ситуація на Донбасі? Ми дізнаємося буквально за декілька хвилин. Речник штабу АТО Олег Сушинський розповість докладніше про події на сході країни. Маємо з ним прямий телефонний зв'язок. Пане Олеже, доброго ранку вам. Доброго ранку, студія. Власне, як минула доба на сході країни? Чи зафіксували обстріли? Слід наголосити, що минула доба, як і попередня, на лінії розмежування сторін пройшла спокійно. З боку російського окупаційних військ обстрілів по позиціях наших захисників не зафіксовано. Станом на 6 годину ранку з опівночі також по всій лінії розмежування зберігалася тиша.
на всіх наших ділянках оборони збройних провокацій з боку ворога не було. Сподіваємося, що режим повного припинення вогню і надалі буде зберігатися. Українські військовослужбовці пильно несуть службу, продовжують контролювати противника, при цьому дотримуючись умов повного припинення вогню. Власне, така інформація на даний час. Студія, вам слово. Пане Олеже, дякуємо вам за оперативну інформацію. Нагадаю, з нами на прямому зв'язку був речник штабу АТО Олег Сушинський. У Києві чоловік намагався обміняти 11 тисяч фальшивих доларів. Столичні правоохоронці затримали 25-річного киянина на гарячому пункті обміну валют. Правоохоронці встановили, що чоловік через мережу інтернет домовився із власником пункту обміняти іноземну валюту на гривні. Під час операції зловмисник передав касиру 1 тисячу доларів, упакованих банківським способом. Однак, як виявилося, лише частина із купюр були справжніми. Решта – високоякісна підробка. Коли касир запідозрив, що гроші не справжні, то намагався затримати шахрая. Той почав тікати, але його затримали поліцейські, яких вчасно викликав підприємець. Фальшиві гроші передали на експертизу. І столична поліція упіймала викрадачів меморіальної дошки Лесі Українки. Двоє киян 32 та 33 років розбили бронзовий бюст поетеси на шматки та поступово здавали як брухт. Речові докази у них вилучили. Один із затриманих раніше судимий за грабіж та зберігання наркотиків. На час слідства суд обрав обом підозрюваним домашній арешт. За вчинене чоловікам загрожує до 8 років позбавлення волі, зазначив очільник столичної поліції Андрій Крищенко. Нагадаю, бронзове погруддя Лесі Українки викрали з фасаду будівлі на вулиці Саксаганського на початку березня. Мер Києва з візитом у Берліні. Віталій Кличко підписав меморандум із німецькою компанією про співпрацю у сфері розвитку смарт-сіті. Йдеться про співробітництво в галузі переведення інформації у цифровий формат. Європейська компанія, з якою мер Києва підписав меморандум, має більш ніж 10-річний досвід роботи. Надає консультаційні послуги у сферах регіонального розвитку, розвитку цифрової інфраструктури, мобільності, енергетики та освіти. Міські депутати ухвалили у першому читанні антикорупційну програму. За словами секретаря Київради Володимира Прокопіва, визначили 17 корупційних ризиків із високим рівнем і стільки ж із середнім показником. Крім того, депутати проголосували за облаштування пішохідної зони на алеї Героїв Небесної Сотні, а також ухвалили рішення про списання понад мільярду гривень боргу перед державою. Це гроші, які місто вклало у будівництво Подільського Воскресенського мостового переходу. Підтримала Київрада також збільшення статуту «Київтеплоенерго» до понад мільярду гривень для того, аби в подальшому перебрати функції «Київенерго». Це кошти на знову такі ресурси, матеріали, спеціальну техніку, заробітну платню, на розрахунки за газ в першу чергу, на сервісне обслуговування, комунікаційне, серверне і так далі, тобто операційні витрати. Ну і, звичайно, це забезпечення робочих місць для людей, які як ліквідовують аварії, так і займаються там плановими роботами і організовують роботу підприємств. А ще Київрада присвоїла аеропорту Київ ім'я видатного авіаконструктора Ігоря Сікорського. Доповідач із цього питання, заступник голови КМДА Олексій Резніков, зазначив, що було пройдено усі процедури щодо присвоєння аеропорту нової назви. На це була згода трудового колективу, комісії з питань найменувань і громадськості. Тож відтепер аеропорт носитиме назву КП «Міжнародний аеропорт Київ-Жуляни» імені Ігоря Сікорського. Головні благодійники та благодійниці. У Києві за щорічною традицією вже в 11-те нагородили переможців національного конкурсу «Благодійна Україна». Як символ та нагорода за пожертву, учасникам-переможцям у кожній номінації дарують бурштинового янгола добра. Цей рік відзначився рекордною кількістю заявок на участь, їх кількість перевищила 1000. Лауреати з усієї України та різних куточків планети цьогоріч представлені у 21 номінації – колективних, індивідуальних та спеціальних. Серед них – молодіжна та дитяча благодійність, всеукраїнська благодійність, колективне волонтерство, благодійність великого бізнесу, неминула нагорода за доброчинність і наших колег. Цьогоріч соціальне ток-шоу «Місто добра» на телеканалі «Київ» посіло 2-е місце. Проєкт «Місто добра», відзнаку, за який ми отримали сьогодні на конкурсі «Благодійна Україна», ми почали будувати вже понад 3,5-4 роки тому.
Це була ініціатива благодійного фонду «Життя з надлишком», спонсорів та партнерів та саме телеканалу «Київ». Проект розказує про тих людей, які потребують допомоги, і про тих людей, яким, власне, ми можемо допомогти. Ця нагорода не випадкова, тому що творча група програми «Місто добра» – це унікальні люди, які роблять це не просто тому, що це їхня професія, а роблять це з душею. В нас рекордна кількість заявок. В нас на 30% більше заявок, 1052, ніж в минулому році. Люди набагато активніше і набагато відкритіше почали займатися волонтерством і благодійністю. На цьому в мене все з новин. Більше не пропустіть ЖО 9. Далі до вашої уваги «Школа права». До зустрічі.